Ой, дівчата і хлопці, поглядіть, яка пригожість. Білюткий сніг і студене повітря створюють чудовий настрой. Ми з сябрами у сніжки гуляли і ручки замерзли. Зараз у хаті, у своєму тульному покої, буду відпочивати і гретися. Атмосферу тепла, утульності і пещоти створюють хатні гадаванці. Кожна со своїми звичками і характером. Гета – морська свинка Клава. Собака Фінік і овечка Тося. А ще у нас є пушисті кролики. А гета моя любимиця – козочка Муся. Яна ще маленька, і ми з її вельми сябруємо. Яна любить об'їдати галинки з березового веніка. Кози приносять людям шмат користі. Козине молоко п'ють для відновлення організму після тяжких хвороб. Яно допомагає при стресах і неврозах. Для дітей яно особливо корисне. У ньому шмат коштовних речей, які так необхідні для доброго росту і розвиття. Коли я вельми стомляюся, мама наливає мені кубочок молока. Я випиваю, і ось вікно бадьоре і енергічно. Окрім того, коза має державне значення. Виява цієї живели є у геральдиці багатьох країн і городів. Вона символізує непохисну силу, сумлінну працю, доброзичливість і миролюбивий характер. Нездарма у білоруських народних обрядах коза з'являється символом урадливості і багаття. Ми побачили наших хатніх гадаванців. Утримати їх було вельми непросто. Це ж не професійні артисти. Зато і щирость перед камерою неповторна. Зносини з ними вчать розуміти навокольний світ, бути спогадливими і розумними. Переконайтеся самі, коли глазиш шовковисту повсть, чухаєш за вушками, гуляєш з ними, з'являється добрий настрой і повне погоднення з усім світом.